до великої прийомної родини з 10 дітьми прийшли ще й рідні онуки. Можна до вас? Доброго дня! Як вас звати? Марія. А мене Миколай. Можна зайти? Заходьте. Доброго дня. Доброго здоров'я. Вітаю вас. Взаємно. До речі, ці подарунки передав один мій друг. Доставайте. Світлий вибір. А ви знаєте, що таке світлий вибір? Привіт, діти! Вітаємо вас! Дуже раді вас бачити. Вітаємо вас зі святами! Незважаючи на те, що родина живе у відносно безпечному регіоні, її історія напряму пов'язана з війною. І вона дуже болюча. Я перепрошую, але це дитина з війни. Алло? Не закінчила, синочко. Як у тебе справи? У двох словах. А ви тепер куди? Дислокація де була? Я йду на Куп'янськ. Любомир? Любомир. А ну шукайте нашого нянька. Це він є. Його обличчя можна показувати? Можете й показувати. Це він є в Бучі. Це в Бучі, так? В Бучі, так. А, це перші дні після звільнення. Ми там зараз теж були. Це теж вони в Ірпіні. В Ірпіні це він, так? Так. На прийду. Коли війна почалася у 14-му році, пішов воювати. Дивіться, моя дитина виглядає на 70 років. На скільки? На 70. Ну, на 70, на 40 виглядає. 35-40, а йому скільки? Ну, так і є, але він виглядає тут не на 40. Для вас, як для матері, виглядає? Дуже змучений. Де ж такі діти мають виглядати отакого? За що? Нагорода. Ви коли бачите нагороду, що відчуваєте? Він не радить. У нього дуже багато нагородів. Це теж він. Це в Бучі. Це вони, куди переїхали були. Якраз виходили з Соледара тут. Якраз в поході теж був? Був. З Соледара виходили туди, якраз того заводу. Вони виходили тут. І якраз в підземці вони сиділи. Хто це є? Тато. Тато, а що тато робить? На війні. На війні, тато. Де твій нанашко, святику? Куме. Що з ним було? Куля. Куля. Це про кого ви обичаєтеся? Юра в нас такий був повний. Ми дуже багато побратимів поховали. Дуже багато. Як серце матері зараз? Боже, борони. Дай Бог боронити. Це жити, Боже, борони. Це є жахіття, я вам скажу. Це з Любчиком ми жили. Він жив у нас рік, Да Вінчі. Це той самий Да Вінчі? Да Вінчі, так. Друг вашого сина? Дуже. Це для нас була дуже трагедія, як Да Вінчі загинув. Мій Любчик це пережити не міг. Ми дуже його любили всі, але війна не вибирає, забирає самокращих. Таких дітей рідних. А це ти береш і хорониш таку дитину, яка нікому нічого не винна. Поки рідна дитина на фронті, 10 прийомних вдома. Проте, потрапивши до цієї родини, перше, що помічаєш, це величезна любов і теплота, яку несуть батьки-вихователі. Адже зробити вибір і взяти у свою родину 10 прийомних дітей – це потребує неабиякої мужності і відкритого серця. Діти в таких родинах не всиновлені, тобто зберігають своє прізвище та свій статус. Це може бути статус сироти, якщо дитина втратила батьків, або статус дитини, чиїх батьків позбавили батьківських прав. Тобто батьки є, вони живі, але з певних причин не живуть зі своїми дітьми, не займаються ними. В прийомній родині, попри те, що юридично діти не вважаються рідними, виникає справжній сімейний зв'язок, як між рідними, братами і сестрами. Давай, свою кімнату показуй. Так, заходимо в кімнату. Ого! Тут прикольна кімната. Хлопчача. 1, 2, 3, 4, 5 місць. А ну-ка, пригайте, пацани, де чиє місце? А тут я так м'ягенько сплю. М'ягенько сплю? Так, у тебе тут гарна нічка. Розкажіть мені, чим ви тут займаєтесь? Тикваючо. У тебе шафа є? О, у тебе машинок скільки? Пішли, дівчата, показуй, Маша, свою кімнату. Веди. Це кімната дівчача. Раз, два, три, чотири, п'ять ліжок.
Цей будинок так ззовні дуже-дуже достойно виглядає, такий навіть здається новим. Чий це будинок? Про нашу ситуацію дізналася Катерина Осадча. Вони оголосили у вересні 22-го року збір на наш будинок. Це збирала вся Україна. За місяць зібрали 3 мільйони. 3 мільйони, вся Україна? Вся Україна. Дивовижно, що навіть під час війни, коли важко абсолютно всім, такі родини не залишаються наодинці зі своїми проблемами. Українці їх завжди підтримують та приходять на допомогу. То в нас така ще, знаєте, кімната, яку ми бережемо. Зараз поясню, Дмитре, чому. Мене діти просять її віддати їм, щоб вони могли облаштувати тут свою таку ігрову. Ну, бачите, вже натягнули сюди всього. Я бачу тут такий східний стиль. Можна і на підлозі, і на диванчику. Наступний у них мрія і етап – це купити проєктор на стінку і зробити відео. Кінотеатр. Кінотеатр. Бачите, я ж кажу, можна сідати з попкорном. Ну, да, можна було б, да, так, на стінці. Так, да, вони і хочуть це обладнати. Слухайте, а я бачу тут окопні свічі. Це величезна допомога. Хто робить? Я роблю, Руся. Ви разом всі робите, так? Да? У вас тільки своїх складнощів, а ви все одно допомагаєте, робите. Супер. Як не існує двох однакових родин у світі, так само не існує двох однакових прийомних родин. Немає чітких прописних правил для батьків-вихователів. Кожна окрема родина встановлює свій порядок та свої цінності. У вас тут куточок сімейних фото. Так. Ось навіть, друзі, оце каже про те, що родина дуже дружна. Так. Це як всі багато дітки. Фоток. Це хроніки вашого щастя, вашого так. життя. Так. А от тут ми їх забирали, бачите, з інтернату. Це, так? Да? Так, от такі. Оце, ми, да? От такі вони були, забираєте діти. Інтернату, да? Так. Не впізнати вас. Не впізнати. Так. Дехто живе там, всі розказують. Брати Олексій та Володя потрапили на Івано-Франківщину з Херсону. І це ваша спільна кімнатка? Так, в цій сім'ї да. Вже 7 років. Це у нас такий херсонський куточок. Так. Тут метелики, красиво, два ліжка. Ведмедик твій, так? Да? Так. Бач, багато років йому? Багато. Все життя з тобою? Так, майже. У тебе ведмедик, а у тебе, я бачу, тигр такий. Це зайчик. Який? Зайчик – це зайчик. Це, вибачай, не зайчик, а, тигр. Це тигр. Це лише першу кімнату подивилися? Йо, а скільки у вас кімнат? Йо. 10. Скільки? Десь 7. Точно кількість кімнат тут не знають. Друга кімната – це у нас двоспальне ліжко. Хто тут хазяєва? Я і Вася. Вася? Я його брат. Вася і Міша. Ви рідні брати, так? Да? Хто зверху, хто знизу? Я зверху. Міша зверху, Вася знизу. Я зверху завжди любив. У нас теж було двоспальне ліжко. І у нас завжди були сварки. Хто зверху? Ми взяли перший раз їхню сестричку. Ми їздили до Марусі, Маруся теж вчилася в допоміжній школі. Потім нас познайомили вже з Васю і з Мішою. Марія, Міша і Вася – рідні. Так. Клас. Марусю ми брали до себе додому по вихідних постійно. Ми її забирали вже, пускали в нас з того закладу. А до Васі з Мішою ми їздили. І Марусю туди один раз привезли, але вони не впізнали Марусю як сестру. Вони не знали. Маруся їх то пам'ятала, а вони її не знали. А вас розлучили? Так. Так. А ви були в різних дитячих домах чи інтернатах? Я в інтернаті, вони в дитячому будинку. По закону України рідних братів та сестер розлучати не можна. Але на практиці часто буває, що діти з однієї родини потрапляють до різних закладів, в залежності від віку. Таким чином вони нерідко опиняються далеко одне від одного. Я їх вожу до їхніх батьків, я їм показую їхні корінні, я їх вожу до домів, я батьків лікую їхніх. Так було. А ми приїхали туди додому, мама їх не впізнала. Ви давно бачили біологічну маму? Ні, десь рік, півроку. Десь рік минулий. А от коли бачите, які відчуття, що всередині? Відчувається, що це родина? Ні? Ні. Вони втекли від неї, вона вийшла до нас не в тверезому стані, там теж вийшов її там сужитель. Мене дуже обурило, що вона поіменно їх не знала. А потім я кажу, подивись, які твої гарні діти, що ж ти зробила, кажу, що ти так свої діти втратила. А вона каже, дякую, що приютили. Я кажу, псів приючують, а це діти, мої діти. Моторошно чути навіть. На 1 січня цього року у різних державних закладах проживало 27 606 дітей. З них більше 22 тисяч мають законних батьків. А коли є законні батьки, дитину всиновити не можна.
А ось в одну із сімейних форм виховання, наприклад, дитячий будинок сімейного типу, таку дитину взяти можна. Це був ще 2011 рік, жовтень місяць, коли у нас з'явилися перші прийомні діти. Юля найперша в нас була в родині. Мені було 6. Так, ні, 8 тобі було. Ти де була той час? У дитячому будинку в Сватово. Тато з Русі раптом зник кудись, ми не могли зрозуміти куди. І почали шукати, а потім дивимося по дорожці, де тато тримає Русю за ручку, бо йому тоді було 4,5, такий був білявий, кучерявий, блакитні очка. І вони ходили, виявляється, шити собі взуття, бо тато у нас в машині мав інструмент, а в Русі порвався черевичок, то вони ходили зашивати. На наступний день тато сказав, що їдемо, забираємо як можна швидше. Каже, я цю маленьку ручку у своїх руках ніяк не можу забути. Як ви прийшли до рішення, маючи двох дорослих дітей, стати мамою ще раз? І не просто багатодітною, дуже-дуже багатодітною. Присвятити своє життя служінню іншим дітям. Я не вважаю, що це служіння. Хто сказав, що я тільки їм даю, а скільки вони мені дають? Ви розумієте, що в цій ситуації, коли загинув чоловік, коли я все втратила, якби я залишилась сама, навіть з донькою і татом, наскільки б мені було важче це переживати, бо мені ніколи у це все заглиблюватись. Ми просто живемо родини. Хто кого рятує, це питання. Чи вони мене, чи я їх? Більшість історій створення прийомної родини починається зі знайомства з першою дитиною. А це наша кухня. А я не тільки кухню бачу, я бачу вашого чоловіка. Так. Можна познайомитись? Ще раз, ми бачили вже. Я не бачу вас, бачу з бородою. Скажіть, а коли вперше у вас виникла думка, що ви хочете взяти дітей прийомних? Синик пішов на війну, і я собі так помінила, що я це собі зроблю. Написала заяву, що буду брати. Чоловік був дуже проти. Ми вже старші були. Пам'ятаєте, що ви тоді думали, що казали? Відповідальність. Так. Він казав, що дивись, бо це є діти. Поломані діти. Поломку це треба скріпити, ні? Ці кістки треба всі ставити на рівну. Але нічого. Ви знаєте, що по тому, як я його забрала вже, і він як побачив того Олексійка, такого шмаркатого, такого обмощеного. Маленьких брали? Дуже маленькі. 4 рочки йому лише було. 4 рочки, перша дитина. Ми його привезли сюди, він заснув у мене на руках. Який ти був, мамі? Отакий, так?